а яким чином Україна має забезпечити свою безпеку? От які є шляхи? Ну, що я потім обміняємося. Добре. Моя думка така, що в тому випадку, якщо ми не вступаємо до НАТО, ми маємо озброїти всіх українців. Тобто зробити таку національну гвардію, потужну, як в Швейцарії. Територіальну оборону. Плюс ми маємо мати повітряні сили, дуже потужні. І протиповітряні сили, так. Ну і в кращому випадку ядерну бомбу. Тоді більш-менш, я би сказав, що ми захищені. Я вважаю, що територіальна оборона – це супер, вона нам потрібна. Ми маємо побудувати таку територіальну оборону, щоб коли Росія захоче провести масштабну атаку, щоб під ними земля горіла. Це правда. Друге, звичайно, класно мати повітряні, протиповітряні сили і так далі, але це коштує і це час. Тобто до цього маємо йти, в принципі, всі пам'ятають, яка армія була там в 13-му році, яка є зараз, але тим не менше, без того, щоб здатним бути самим оборонятися і захищатися, нічого не буде. Але тепер є друга сторона. От ми ці 5,5 років трималися проти Росії, оскільки українці показали, що вони можуть набагато більше, ніж від них хтось очікував, це перше. А друге, через допомогу наших друзів і партнерів. Тому я вважаю, що те, до чого ми маємо прагнути, перше, і це фундаментально важливо, це членство в НАТО. А до членства в НАТО нам потрібні гарантії безпеки. Ну вот то, о чем Верещук говорит, что есть же договоры, даже не будучи членом, до того, да, как стать членом НАТО, можешь же иметь какие-то более плотные отношения, усиливать их с НАТО, правильно? Це можна робити з НАТО, але до моменту вступу в НАТО є дві речі, яких нам потрібно досягти. Перше, це співпраця з НАТО в плані присутності військ НАТО і елементів інфраструктури, а друге, це американські гарантії безпеки. І до вступу до НАТО цього потрібно прагнути. Тобто ви абсолютно маєте рацію, що без того, щоб самим захищати, якщо ми самі не хочемо захищатися, ніхто нас не буде захищати. І перше, це правильно. Але друге, це запорука того, що ми будемо в безпеці. От моя відповідь. Дякую. Кстати, вот как Вибачте, я більше не буду ставити. Нет, питань буду чесно відповідати. Не, я только за. Эта дискуссия, это всегда интересно. Вот как раз Курт Волкер, который прекрасно, вы знаете этого человека, он такой достаточно прямой, в принципе, в высказываниях. Ну, це супер. Да, он завжди такий був. Да. Простой такой, прямой, чем-то его похож в этом плане. Вот нарушение России Будапештского меморандума дает сигнал другим странам, что отказ от ядерного оружия не защитит от вторжения. Об этом в интервью Гордону сказал Курт Волкер. Сказал он следующее, дословно. Украинский урок заключается в том, что отказ от ядерного оружия не защитил ее от вторжения. Вот вопрос, конечно, может глупый, и, наверное, невозможно это уже вернуть, но с ядерным оружием нам бы было лучше. Питання в тому, чи могли б ми його утримувати. Відповідь полягає в тому, що не могли б. А чому? Оскільки дуже багато технологій, критичних для утримування ядерної зброї, знаходились на території Росії. Ці питання обговорювалися, я це пам'ятаю, і з вченими, і з нашими військовими. Питання в тому, що ми б не могли обслуговувати ядерну зброю на своїй території. Для цього у нас не було всіх елементів ядерного комплексу і ядерного циклу. Створити їх в короткій перспективі ми не могли, вони створювалися в Радянському Союзі десятиріччя. Але це ж справа не тільки в ядерній зброї. Зараз ми стоїмо перед зміною, так красиво, якщо сказати, технологічної парадігми, але прийдуть нові технології, прийде штучний інтелект, прийдуть нові елементи біотехнологій, прийдуть елементи кібербезпеки нові. Я думаю, що от якраз тут ми асиметрично їх теж можемо використати. Тому давайте чесно скажемо,
те, що ми могли собі дозволити, ми, на жаль, не могли дозволити себе цю ядерну зброю. І це думка не моя, це думка науковців, військових, тих, хто відповідно Но приймав. и замена ядерному оружию, Будапештский меморандум, был прописан так, что он ничего не гарантировал. Але я вважаю, що будь-який меморандум і будь-яка угода, яку б Росія тоді підписала, вона б її все одно порушила і намагалася захопити б Крим. Проблема в тому, що ми не змогли зробити реальний захист, в тому, що ми були слабкі. Именно в военном смысле. І урок в тому, що ми маємо бути сильними і маємо отримати сильних друзів. От те, що я казав, одне і інше. Інакше воно не працює в сучасному світі. От коли я чую там такий меморандум, Будапештський меморандум, звичайно, я ж розповідав історію, коли ми багато разів намагалися організувати зустрічі в рамках Будапештського меморандуму. Ну і тут Росія нам відповідала, що це насправді Україна порушила Будапештський меморандум шляхом організації, я цитую буквально, путчу на Майдані. Оце все дуже відомо, шляхом там втручання західних країн. В їх голові все одно оце, значить, там якось крутиться. Але будь-яка угода Росія її порушить. А що, Росія не порушила якихось принципів міжнародного права? От всі ці процеси, які зараз ідуть проти Росії, вона, звичайно, їх порушила. Знаете, вот там было прямо записано, что страны оказывают военную помощь Украине и воюют за Украину. Ні, Айдере, це називається вже гарантії безпеки. Якщо б гарантії безпеки, то це було б, звичайно, інше. Тому от я якраз і казав про гарантії безпеки. Гарантії безпеки – це те, що насправді, якщо воно прописано в юридичному сенсі, але і ми маємо мати здатність захищати себе, тоді інші будуть захищати нас. І, я це підкреслюю, членство в НАТО буде означати, що це солідарна система колективної безпеки. Тоді і Сполучені Штати, і всі країни будуть захищати нас, але ми будемо захищати їх. І це така історія, яка по-іншому не працює. Це, знаєте, як мушкетери. Один за всіх і всі за одного. Якщо ви туди вступаєте, ви, відповідно, не тільки берете безпеку, ви безпеку і також даєте.